на всі 100. 100% енергії ранку. Друзі, ми продовжуємо нашу програму «На всі 100 ранок». Традиційно нагадуємо, що ми працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512, якщо телефонуєте з мобільного. З 1 вересня розпочався прийом робіт на міжнародний конкурс під назвою «Вікі любить пам'ятки». Це щорічний міжнародний фотоконкурс, який проводиться у вересні вікіпедистами. Учасники роблять знімки історичних будівель і пам'яток, потім завантажують їх на вікісховище. У чому мета конкурсу і як взяти у ньому участь? Про це сьогодні говоримо у програмі «На всі 100 ранок». Поруч зі мною у студії знаходиться Анна Трокай, завідувача краєзнавчого відділу Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Анно, доброго ранку. Доброго ранку. Як у вас настрій, як у вас справи? Виглядаєте дуже бадьоро зранку. Дякую, я старалася, тому що така можливість розказати ще раз про цей конкурс. І дуже хочеться, щоб більше миколаївців приймали в ньому участь. Конкурс, давайте так, про Вікіпедію знають всі, абсолютно всі. Кожна людина, яка хоча б раз заходила до інтернету, знає про Вікіпедію. Конкурс організовує якраз Вікіпедія, тому він і є міжнародним, так? Він став міжнародним, взагалі задумка його з'явилася в 2010 році, і тому в цьому році це такий вже ювілейний 10-й рік, коли він проходить в Нідерландах, коли волонтери Вікіпедії Нідерландської запропонували у вересні завантажити світлини пам'яток своєї країни. І це настільки підхопили цю ініціативу, вона настільки сподобалася країнам іншим, що в наступному році до неї долучаються 18 країн, у 12-му році 35, і, до речі, тоді ж долучилася і Україна. І уже у 12-му році цей конкурс, він знаходить своє визнання, як я вважаю, тому що він занесений зараз до Книги рекордів Гіннеса, як найбільший фотоконкурс міжнародний в світі. І дійсно мета його дуже така шляхетна, і я за неї дуже вболіваю, тому що вікіпедисти, вони говорять про те, що це робиться з метою того, щоб проілюструвати статті про усі пам'ятки культурної спадщини світової, і кожна людина, де б вона не знаходилась, в якій точці країни і світу, вона зможе подивитися і переглянути. До того ж, таким чином вони привертають увагу до збереженості саме цих пам'яток, тому що з часом вони, на жаль, руйнуються, стаються якісь такі техногенні чинники, так, які впливають іноді на них. Іноді люди у цьому винні також. Так, і пам'ятки зникають. Тому це можливість зберегти для нащадків те, що зникає. І я кажу, що цей конкурс, він зупиняє таку мить, коли ми ще можемо цим насолоджуватися і його бачити. І щось змінити, до речі. І сама мета конкурсу неймовірно цікава, тому що ось, наприклад, от сидиш ти, так? І думаєш, а які є цікаві архітектурні пам'ятки, наприклад, в Тунісі? Так, це правда. Оп, і можна зайти і подивитися, не тільки прочитати, а ще й подивитися, так, як ці пам'ятки виглядають. Ну і тим паче, на мою думку, це виховує такий місцевий патріотизм, так? Тому що дозволяє людям ще раз звернути увагу на те, що їх оточує, тому що в повсякденному житті ми доволі часто не помічаємо, так, ми постійно кудись поспішаємо, постійно про щось думаємо своє, і, можливо, деякі з нас люди не помічають тієї краси, яка знаходиться поруч, зовсім-зовсім поруч. Її можна побачити, так, і організатори, які саме в Україні і в кожній країні, вони говорять про те, що насправді от зараз більше 89 тисяч в переліку пам'яток, які запропоновані для того, щоб прийняли участь саме в Україні. З них в Вікіпедії є тільки більше 30 тисяч. Тобто, незважаючи на те, що 9-й рік поспіль проходить цей конкурс, навіть половина пам'яток, які нас оточують в нашій країні, їх немає. У Вікіпедії, так? Так, і вони просто йдуть в переліку, що за таким-то там роком від такого-то наказу, там адміністрації, включено, да, до переліку, але ми його не бачимо, ми не можемо побачити. Не можемо побачити саме світлину, так? Так, так, його просто немає. Ну, а як часто буває, немає світлини, то буває, що немає і статті. Тобто ми знаємо, що щось таке є, але як воно виглядає, то ми не можемо собі навіть уявити. А щодо миколаївських пам'яток, їх вистачає на Вікіпедії? Там також є над чим працювати у всіх районах. Звичайно, у нас така історія, тому що до пам'яток відносяться і кургани. Так? Я розумію, що курган сфотографувати досить важко. Ну, взагалі так собі уявити, да? От якщо тобі поставити за ціль, сфотографуй курган.
Ну, я б десь так трошки розвела руками. Потрібно, мабуть, залучати вже спеціальну техніку, дрони. Так, тому що, якщо собі навіть уявити, як це може бути. Але, тим не менше, і не представлені, і такі невеликі монументальні якісь пам'ятки. Тобто, те, що говорять, розкажіть про свій край. Ви подорожуєте, ви живете там, так? Ви можете, хто як не ви, хто найкраще про це розкаже. Тому так. Я дуже тішуся, що цей конкурс проходить, і я дуже рада, що він знаходить у вас таку інформаційну підтримку, тому що насправді його мета надзвичайна для нас, для історії. Від цього конкурсу я, наскільки ось так проаналізував, знаєте, всі в плюсі. І Вікіпедія, і люди, які заходять на Вікіпедію, і люди, які роблять ці світлини і приймають участь у конкурсі. Наскільки я розумію, там є декілька номінацій, так, у цьому конкурсі? Так, взагалі визначатися, як будуть. Є таке дуже авторитетне журі, яке складається із досвідчених фотографів, які вже розглядають світлину на її якість, на правильність представленого об'єкту. Є вікіпедисти, які дивляться і відбирають, дійсно, наскільки це може ілюструвати, тому що, ну, бувають різні фотографії, люди вважають, що вони роблять щось таке надзвичайне, а інколи, ну, так, є питання до того, що вони представляють. І, звичайно, історики та етнографи, які... Друзі, Анно, прошу вибачення, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго ранку, ви в ефірі. Доброго ранку. Так, доброго ранку. Мене звуть Алла, і в мене таке запитання, мене цікавить. А де можна знайти... От перелік об'єктів, що приймають участь у конкурсі. Бо, ну, як шукати, щоб швидко це знати, будь ласка. Дякую. Питання. Так. Дякую за запитання. Якщо ми набираємо в Гуглі або в Вікіпедії «Вікі любить пам'ятки», нам дуже легко, ми потрапляємо на їх сторінку, і там є дуже таке зручне меню, яке за областями, за країнами нам підказує. Ми просто клікаємо і на блозі Вікіпедії, тобто це не становить таку проблему. І навіть якщо ви з таким от стикнетеся, що його немає переліку, да, от ви знаєте, що це є пам'ятка, ви хочете її сфотографувати, а перелік її не дає, то все нормально, ви просто пишете за адресою, яка також там вказана, і Вікіпедія розглядає. Єдине, що організатори просять, сфотографуйте, будь ласка, оцю дошку, на якій написано, що це дійсно є от якогось місцевого значення або міжнародного. Тобто потрібен також якийсь доказ, так, що це являє собою пам'ятку? У 2012 році, коли він вперше проводився в Україні, волонтери звернулися до Міністерства культури, волонтери звернулися до обласних управлінь культури і попросили цей перелік, так, який вони змогли надати. Але з часом він дуже-дуже доповнювався. Це дійсно ініціатива тільки людей, які от стали першими у його організації, тому що до цього такого, ну, от списку просто не було в доступі. Вільному. Так, до речі, дійсно, список знайти дуже легко, просто так вбиваєте у самої Вікіпедії або у Гуглі «Вікі любить пам'ятки». Заходите на сайт, він оформлений так само, як Вікіпедія, тобто все доволі зручно, мінімалістично і все просто. З адресою, де можна знайти, і також за районними радами. Як... А приходьте в бібліотеку, ми підкажемо, як туди добратися і де його побачити. Або так. Так. Отже, давайте повернемося до номінацій. Так, ви казали, що журі доволі серйозне, є як і імениті фотографи, так і просто вікіпедисти. Вікіпедисти, а також історики та етнографи, які розглядають світлину, уже наскільки дійсно вона правдиво передає стан пам'ятки, і чи це є дійсно ця пам'ятка, яка буде потім відноситися до статті. Взагалі оцінюються роботи якісно та кількісно, тобто є, наприклад, автори, які найбільше представили своїх робіт, це буде одна номінація. Потім це дійсно за світлинами, яка світлина є найкраща. І обов'язково в цьому році будуть нагороджені новачки, які вперше долучилися до саме цього конкурсу. І також деякі зміни внесли організатори, тому що раніше, уже 1 десь грудня, можна було дізнатися переможців уже міжнародного етапу. Але в цьому році через пандемію, через коронавірус, вони говорять, що, ну, не пізніше січня 2021 року, тобто на місяць вони продовжили. В Україні він проходить, як завжди, а, мабуть, в інших країнах, тому що в цьому році долучається більше 40 країн. Мабуть, трошки терміни у них були перенесені. І тому, якби так. Ну так, в світі різна ситуація, так і з пандемією.
Чи приймаються на конкурс відео? Тому що все ж таки так, мета – додати світлину до статті. Так, уже другий рік це введена така спецномінація. Взагалі, якщо ви хочете прийняти участь у спецномінації, то, як правило, вони потім не потрапляють у цей такий великий загал уже фотосвітлин, але вони проходять по своїх таких от номінаціях. І це є відео, це є млини, це єврейська спадщина і ще такий новий, якби в перекладі це «Королівський шлях», історико-культурний заповідник міста Дубна разом з Українським культурним фондом реалізує свій проєкт, і це таке відгалудження, представлення світлин таким королівським шляхом, який проходив в 5 областях України. Тобто там Київ, Луцьк, Дубно, Львів, тобто така географія широка. І відео, так, це тепер в минулому році вперше, як він проходив, було 6 авторів, які подали 32 відео. Ну, надіюсь, що в цьому році також, тому що це вже ми так, пам'ятка оживає в нашій уяві, ми її вже бачимо так з різних ракурсів, ми можемо побачити якісь деталі, які світлина не передасть, тому так. А наскільки активно миколаївці і жителі нашої області долучаються до цієї акції, наприклад, минулого року чи цього року вже можливо? Я от такої статистики не скажу, але я зустрічала уже відібрані світлини, так, і це було представлено саме Миколаївська область. Тобто вони на різних етапах проходили у якісь такі от прохідні такі моменти. Ми чекали в бібліотеці в цьому році пересувну виставку, яка приїжджала в минулому році до нас, переможців, але, на жаль, також вона не поїхала в цьому. Ну, так, є обставини. Так, і ми її чекали, тому я дуже тішилась би, щоб її побачила спільнота миколаївська. Але я так от, наш степ, наші трави, так, вони представлені. Це добре, дійсно, тому що і я вже про це казав, що це дає ще раз змогу подивитися, наскільки різноманітною, наскільки красивою є наша область, яка у нас природа, не тільки природа, так і архітектурні пам'ятки. Тому що ми звикли милуватися архітектурою європейських країн, чи Львову, так, чи Одеси, а у нас архітектура нічим не гірша. У нас теж є красиві пам'ятки, теж красива архітектура. Над цими творіннями теж працювали імениті люди. Історія міста така, яка вона збирала надзвичайних людей, які багато чого зробили, і я дуже рада, що воно збереглося, так, ми можемо цим милуватися. Хотіла додати, все дуже зручно, якщо ви заходите на Вікіпедію, ви просто набираєте, так, і правила дуже прості, все зрозуміло, можна роз'яснено, також можна побачити відео, як що завантажити, як що назвати. І от про відео, про номінацію відео треба пам'ятати. Ви можете розказати, наприклад, про відео самі, але тут треба так, знаєте, тримати голос. Він має бути професійно записаний і краще додати субтитри. Все ж таки є вимоги, так? Так, краще не використовувати музику. І якщо хтось розказує з ваших друзів, то це вже не ваш авторський текст. Ви маєте це все підписати. Тобто це такі нюанси. З умовами можна ознайомитися на сайті «Вікі любить пам'ятки», так, на самій Вікіпедії. Просто вбивайте у пошуку або у Вікіпедії, або у Гуглі. А, ну, на жаль, маємо завершувати нашу програму. Дякуємо, що завітали до нас. Друзі, обов'язково долучайтеся до цього конкурсу «Вікі любить пам'ятки», нагадуємо, він називається. Прославляйте наш миколаївський край, Миколаїв. Любіть Україну, любіть нашу область. Анно, дякуємо за візит. Друзі, це була програма «На всі сторонок». Для вас сьогодні працював Денис Бобков, Любов Таран за операторським пультом. На все добре, ще почуємось. 100% енергії ранку.